Ну, а ми далі хочемо передати увагу всю вашу на новий цікавий сюжет від нашої Наталочки Чинталян. Тому, ну, як же ж без Наталочки та як же ж без сюжетів? Поїхали. Це відео, напевно, не стане популярним. І тема не та, і в якості сумніваюсь. Як же зробити свій контент, аби він і справді залетів? Якщо ви теж ставите собі такі запитання, не примикайтесь, дивіться далі. Якщо ви вирішили створити YouTube-канал і визначили з тематикою, то найголовнішою помилкою залишається створити відеоканал просто для творчості, не маючи конкретної мети, запевняють СММ-спеціалісти. Тому що дуже багато людей здулось на YouTube тільки тому, що вони вкладали туди творчество, але не заробляли. І коли люди дуже довго не отримують фідбек в виді грошей, вони здуваються. Тому в першу чергу я б продумав монетизацію того, что вы будете делать? Ну, я давно хотел зайти в нишу Ютуба, мне было интересно это все снимать. Ну, не знал, какого, как всегда, проблема у всех новичков, что снимать, с чего начать. Вот. Там создавал разные игровые до этого, там всякие познавательные. Ну, они все как бы бросались, потому что у меня команда распадалась что-то быстро. Вот, а потом, вот, с недавно, когда я это начал, мне было просто... У меня был объектив, как раз этот объектив я захотел продать. У меня вот есть дедлайн, когда его заберут, и с этого началось. На знімальний процес Сергій витрачає приблизно 2 години. Йому часто допомагають друзі, але зізнається, що виконує сам ролі SMM-маркетолога, графічного дизайнера і, власне, ведучого. Чи були думки запросити маркетологів, SMM-щиків, веб-дизайнерів? Ну, веб-дизайнер, в принципі, я сам в прошлому веб-дизайнер, тому я поки що не бачу приколу на це розпиляти. Он же хочет по-любому зарплату, а мне как бы зачем? Я сам могу нарисовать себе обложечку. Для того, аби почати знімати відео на YouTube, не потрібна дорога техніка. Достатньо навіть бюджетного смартфону з гарною камерою. Експерти також радять звернути увагу на оформлення вашого YouTube-каналу, опис та прев'ю. Людям приємніше заходити на канал свого блогера, коли він попрацював із дизайнером, гарно оформив обкладинку і фото. Це коштує не так дорого – близько 1000 гривень. У вкладці «Про канал» потрібно дати відповіді на найчастіші запитання – хто ви, що буде на каналі, і також потрібно залишити свою пошту для комерційних пропозицій. Ще однією порадою для того, щоб ваш YouTube-канал привертав увагу цільової аудиторії, є ключові слова. Що це таке? Давайте дізнаємось разом у експерта. Ключові слова, вони бувають широкого профіля і вузького. Ключові слова, які запросів дуже багато, але при цьому дуже велика конкуренція. А є слова, які іщуть багато, але конкуренції дуже маленька. І дуже важливо навчитися підбирати такі ключові слова, які мають великий поисковий об'єм, але при цьому конкуренція маленька. Це один із секретів удачного запуску ролика. А на це не забудь підписатися і нажати колокольчик. В общем, погнали! Головний інструмент для просування вашого блогу – це якісний контент. Клик плюс удержання. Тобто, якщо людина клікнув на ролик, це значить, що його заінтересувала названня картинка. І якщо він після цього просмотрел ролик до кінця, це один із важливіших показателів того, що ролик дійсно хорош. Якщо дополнительно чоловік поставив лайк, дизлайк або коментар, це ще дополнительно дає плюшки цьому ролику. Так, звичайно, можна. Дуже багато людей на цьому заробляють. Вони розкручують свої відео, відповідно, їх дивиться аудиторія, і вони на цьому заробляють. Создадим по іграм, PUBG Mobile, кіберспорт. Популярна тема, багато грошей, да і, в принципі, хороша перспектива. Мені це подобається. Тож в YouTube-каналі важливо знайти золоту середину між бажанням цільової аудиторії і тим, що подобається автору. Знайомо? Зима. Прекрасна та водночас небезпечніша пора року. Найбільшу занепокоєність викликає ожеледиця лід. Найнебезпечніша крига є перша та остання. Пояснюється це тим, що вона надтонка. Визначити, наскільки міцний лід, допоможе колір. Якщо крига блакитна, лід надійний, міцний. А ось білий колір говорить про його тонкість. На льоду не можна. Заходити далеко від берега, ходити самому, а також збиратися на льоду великими групами. Підходити до ополонок, кататися біля них на ковзанах,
З'їжджати на лижах чи санчатах з крутих берегів прямо на них. Також спеціалісти наголошують, що не варто ходити по водоймам із товстим шаром снігу, адже під снігом крига тонша і може провалитися у воду. Проте у такому випадку головне не розгубитися. Якщо ви потрапили під лід, слід відразу кликати на допомогу. Не панікувати, а опираючись грудьми на лід, сунутися до берега. Не можна підбігати до товариша, який потрапив під лід. До нього потрібно приблизитись повзком, використовуючи для переміщення по кризі продовгуваті предмети, такі як лижі, лижні палиці, дошки. А ще важливо не піддаватися паніці, адже летальні випадки найчастіше можуть трапитися через шок і порушення дихання. Зимова риболовля також вимагає дотримання спеціальних правил поведінки на льоду. Бо якщо це вже йде групами осіб, здійснюється вилов риби в зимовий час, то потрібно, щоб лід був хоча б 15 сантиметрів. Тобто, якщо ви бачите, що лід ще не сильно ставить, то краще не ризикувати своїм життям. Краще, відправляючись на кригу, взяти з собою захисний жилет та міцну мотузку довжиною в 15 метрів на випадок провалу під кригу. Саме лід може стати причиною травмувань, якщо нехтувати правилами безпеки. Тому в будь-якому випадку в екстрених ситуаціях телефонуйте 101. Наталія Чинталян, Правда тут лайв. Друзі, ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео і обіцяємо, що і надалі будемо готувати цікаву та корисну інформацію. Найголовніше завжди будьте разом з нами у соціальних мережах та з 8 до 11 у прямому ефірі на телеканалі «Правда тут».